Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. МОЗ планує провести масове тестування населення за новою методикою. Кажуть, ПЛР-тести не завжди 100% виявляють коронавірус. День, що все змінив. 34 роки тому сталася жахлива техногенна катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Про неї згадують і сьогодні. Побили і залишили помирати. У передмісті Дніпра чоловік до смерті побив дворічного сина співмешканки за те, що той заважав йому пиячити. Музика звідусюди. На Дніпропетровщині музиканти влаштовують концерти для сусідів на балконах і дахах. Про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині 29 нових випадків коронавірусу. Це інформація на 18 годину п'ятниці. Позитивний результат ПЛР-тестів у 12 дніпрян, 10 жителів Кривого Рогу, по 3 випадки хвороби зафіксували у Першотравенську та Дніпровському районі. Один захворілий з Петриківського району. Загалом в області вже 224 лабораторно підтверджені випадки недуги. 11 людей одужали. Перевірять усіх. МОЗ планує провести масове тестування населення для виявлення осіб, які перенесли коронавірус, навіть про це не підозрюючи. Про це в ефірі одного з українських телеканалів сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, це дослідження показуватиме, перехворіла людина чи ні на COVID-19 та чи є в неї імунітет. Бо ПЛР-тести, які використовуються нині для виявлення коронавірусу, теж не завжди дають 100% гарантію. Це пов'язано з інкубаційним періодом. Якщо людині роблять тест в перші 3 дні, він просто буде неінформативний, кажуть у відомстві. Сьогодні тестуються методи ІФА для визначення наявності імунітету до коронавірусної хвороби. Я думаю, що найближчим часом буде масове тестування вже населення саме на наявність антитіл. Сьогодні це вже тестується в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині. Ну, тобто ми вже, Україна може бути п'ятою країною у світі, де буде запущена ІФА-діагностика. І це буде показувати нам, чи є, чи перехворіла хвора, чи не перехворів хвора, чи не перехворів на коронавірусну хворобу, чи сформований імунітет. Чат-бот з інструкціями щодо COVID-19 на сайті Нацслужби здоров'я оновили. Відомство розширило його функціонал. Тепер він не тільки визначає симптоми та оцінює ймовірність ризиків інфікування, а й відповідає на 140 запитань про коронавірус. Зокрема, що таке COVID-19, як захиститися від інфекції чи рекомендоване носіння масок. Інформація надається в режимі реального часу. Друга половина літа. Міністр інфраструктури Владислав Криклій не радить українцям планувати відпочинок раніше середини липня-серпня. Бо рух громадського транспорту в Україні почнуть відновлювати з другої половини травня, а ось внутрішні авіарейси – з червня. Повернення ж міжнародних авіаперевезень залежатиме від того, як швидко відкриватимуть свої повітряні ворота інші країни. А ось відновлення роботи транспорту буде поступовим. На перших етапах воно буде супроводжуватись тотальним масковим режимом і температурним скринінгом. Міністр прогнозує, масковий режим можуть подовжити до кінця року. Попри карантин, люди вже потихеньку мріють про відпустку. Куди прагнуть поїхати дніпряни, поцікавилися журналісти «Відкритого». У мене велика сім'я. Поїхати відпочити к морю, можна в гори. А ще було б замечательно в Грузію. Моя мечта. Поїхати в Іспанію, посмотрети океан. Всього-навсього на дачу. Тому що зараз все закрито, так хочеться мало для щастя на самом деле. Мої плани на літо – працювати на роботі в будні дні до 8 часов вечора. Захисні кордони. На в'їздах до Дніпра облаштували нові контрольно-пропускні пункти. Це додаткові заходи, щоб убезпечити місто від коронавірусної недуги, кажуть у міськраді. На тимчасових блокпостах чергують співробітники муніципальної варти, поліції, Нацгвардії і медики. Їхнє завдання – робити температурний скринінг всім, хто в'їжджає в місто. Як проходить чергування на КПП, бачили наші кореспонденти.
Це контрольно-пропускний пункт на в'їзді до Дніпра з боку Запоріжжя. Транспорт зустрічають спеціальні огорожі і попереджувальний знак обмеження в швидкості. Вартові зупиняють машини і автобуси. У водіїв та пасажирів одразу перевіряють наявність засобів індивідуального захисту. Як бачите, в масочках передвигаємося, приходиться. Пости такі однозначно потрібні. Правильно роблять. Це карантин для всіх, має бути карантин. Я желаю всім удачі і здоров'я. Чергують на тимчасових блостах і медики. Всім, хто в'їжджає у місто, роблять температурний скринінг. Кажуть, треба завадити поширенню недуги. КПП працюють від п'ятниці, поки не зафіксували жодного випадку з підозрою на інфекцію. Якщо виникатиме необхідність, викликатимуть мобільні бригади. Це прибор називається бірометр або безконтактний термометр, який ми зберемо температуру. І для підтвердження результату ще зміряємо доповнительно ртутними термометрами, які знаходяться в приміщенні. І зміряємо температуру тіла водителям, пасажирам, проходячого транспорту. При наличі температури до 38 градусів визиваємо скору допомогу і тестуємо на наличі коронавірусу. Для легковиків та вантажного транспорту жодних обмежень у русі, говорять поліцейські, які чергують на контрольно-пропускному пункті. Треба лише мати необхідні документи для проїзду та дотримуватися правил дорожнього руху. Натомість міжміське та міжобласне автобусне сполучення під забороною. Дозволяється лише перевозка пасажирів автобусами, це працівників до підприємств, до місць їх роботи. Здійснюється на підставі погоджених маршрутів, які видаються відповідним підрозділом Національної поліції. Тобто ми перевіряємо наявність цих дозволів, чи є вони, чи немає. Тобто чи є законні підстави щодо перевезення пасажирів у період карантину. Вартові на блокпостах забезпечені усім необхідним для роботи, кажуть представники міської влади. В тому числі питною водою та триразовим харчуванням. Сотрудники поліції і Національної гвардії будуть здесь нести круглосуточный режим работы для осуществления контрольно-пропускного, для работы контрольно-пропускного пункта и контроля всех въезжающих на территорию города Днепр. Загалом на в'їздах до Дніпра облаштовані 5 контрольно-пропускних пунктів. Вони працюватимуть до кінця карантину. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Патрулі на цвинтарях. У поминальні дні кладовища Дніпропетровщини патрулюватимуть майже 3 тисячі правоохоронців. Рішенням обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій їх закрили для відвідування. Виняток лише для проведення поховань за умови дотримання певних правил. Участь в обряді можуть брати не більше 10 людей. Відстань між ними має бути не менш ніж 1,5 метри. Нагадаємо, Синод Української Православної Церкви переніс поминальні дні на 6 червня. Правоохоронці закликають людей не порушувати карантинні обмеження, інакше доведеться заплатити штраф – щонайменше 17 тисяч гривень. В нашій області налічується 759 кладовищ, і для охорони публічного порядку в неділю ми будемо залучати близько 1600 безпосередньо працівників правоохоронних органів. Це і Національна гвардія, це і курсанти вищих учбових закладів наших відомчих, і безпосередньо поліцейські. Тому хочу попередити громадян, що доступ до кладовищ безпосередньо в неділю буде закритий. Відновили прийом відвідувачів. З початку карантину деякі центри надання адмінпослуг області працювали виключно дистанційно. Та після внесення змін до постанови Кабміну про запобігання поширення в Україні COVID-19, ЦНАПи відчинили двері. Однак приймають громадян в обмеженому режимі та з дотриманням карантинних вимог. Як у нових умовах працюють ЦНАПи Кам'янського, знають мої колеги. Адмінпослуги в карантин доступні. У Кам'янському поки обмежена робота 2 філій ЦНАПу. Необхідні сервіси надають в головному офісі. На сьогодні ми в день приймаємо близько 100 відвідувачів. До цього ця цифра зазвичай становила 800-850 осіб на день. Намагаємося таким чином розсудити адміністраторів, щоб менше контактували між собою відвідувачі. Тут, приймаючи клієнтів, карантинний режим не порушують. Приміщення дезінфікують та провітрюють. Всередину пускають по одному відвідувачу на одного адміністратора, а години прийому скоротили. З розумінням до таких правил ставиться відвідувачка Наталія. Люди приходять, черги немає, ксерокопіюють, здають документи. Я працюю в сфері, де часто бувають ситуації, потрібні справки, документи, тому
знаю, что, в принципе, записаться, прийти здесь на прием не проблема. Не дивлячись на певні обмеження в роботі, у ЦНАПі можна отримати всі понад 300 адмінпослуг – від оформлення паспорта чи субсидії до реєстрації бізнесу або місця проживання. Проте в центрі наголошують, краще дочекатися закінчення карантину і без гострої потреби до держустанови не ходити. Мы предупреждаем население нашего города, когда они обращаются о том, о карантинных условиях, просим их, если есть такая возможность, учитывая, что все сроки продлены и возможность подачи документов есть после карантина, все об этом знают, у кого есть срочные моменты, они, безусловно, обращаются. Якщо питання не термінове, адміністратор ЦНАПу проконсультує телефоном, електронною поштою або ж в месенджері. Також запит можна залишити в офісі у скринці, а документи надіслати на імейл. У такому обмеженому форматі працюють майже всі 60 ЦНАПів Дніпропетровщини. До недавнього часу ЦНАПи області, певні ЦНАПи області, працювали виключно в дистанційному режимі. Відтоді, як було затверджено постанову Кабінету міністрів і визначено перелік життєво необхідних адміністративних послуг для населення, ЦНАПи області відновили свою роботу. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Борються за життя. Із зони операції об'єднаних сил до лікарні імені Мечникова доставили двох поранених бійців. Вони отримали поранення, ймовірно, під час обстрілу з гранатомету на Донеччині. У військових розвідників струс мозку, ушкоджені обличчя, голова, кінцівки, уражені очі. Сьогодні захисників прооперували. В одного з них намітилася позитивна динаміка, відновлюється зір. Другому бійцю знадобиться ще не одна операція. Угрозы для жизни нет, однако множественные ранения лица, ранения конечностей, и в настоящее время ребята находятся в повязках, их лица изранены осколками. И сегодня стоит главная задача сделать все возможное, чтобы сохранить зрение. Земельна афера. СБУ спіймала на махінаціях з землею екс-заступника голови однієї з райдержадміністрацій Дніпропетровщини. За попередніми даними, посадовець за винагороду гарантував підприємцям безперешкодний розгляд і погодження документації на право користування, оренди або зміну цільового призначення земельних ділянок. Підозрюваного затримали під час передачі коштів. Крім того, слідство встановило, держслужбовець забув відобразити у декларації дані про наявні транспортні засоби і нерухомість на суму майже 2 мільйони гривень. Посадовцю повідомили про підозру. Наркодилерів затримали у Кам'янському. Місцеві правоохоронці кілька місяців документували діяльність злочинної групи, яка займалася збутом метадону. Фігуранти – раніше не засуджені місцеві жителі – чоловіки 23 та 36 років. Під час обшуків в них знайшли наркотичні та психотропні речовини. За цінами чорного ринку – вартість вилученого – 75 тисяч гривень. Побили і залишили помирати. У передмісті Дніпра чоловік до смерті побив дворічного хлопчика на очах у матері. Бездихане тіло малюка у синцях та з величезною гематомою на голові знайшли медики швидкої. Їх горе-матір викликала лише наступного дня. В історію, що дитина впала, забилася та раптово померла, лікарі не повірили і викликали поліцію. Матір хлопчика та її співмешканця затримали. Все, забрали мать. Це відео зняли приголомшені сусіди. На ньому правоохоронці забирають 28-річну жінку Катерину. Десь за годину до цього медики винесли з квартири бездиханне тіло її дворічного сина Ярослава. Знав від слідчого, що сталося таке горе. Я чув, що зверху від неї крик, що зробіть що-небудь. На жаль, медики, які приїхали на виклик, вже нічого не могли вдіяти. Матір розповіла, що її син нібито впав і вдарився головою об батарею. Однак, побачивши холодне та понівечене тіло дитини, все у синцях та з величезною гематомою на голові, лікарі одразу припустили – малюк загинув як мінімум ще вночі. Констатована біологічна смерть, трупне окоченіння. Судмедексперти підтвердили, до смерті малого буквально забили. Фатальним став сильний удар в голову. Дитина була знайдена
з явними тілесними ушкодженнями за попереднім висновком судмедекспертизи. Вона була з черепно-мозковою травмою. Потім у поліції жінка розповіла, сина побив її співмешканець і залишив у ліжечку. А вже на ранок вони побачили, що дитина не дихає. Чоловік утік, а вона викликала швидку допомогу. Наразі жінка та її співмешканець затримані. Поліція порушила два кримінальні провадження за статтями умисні тяжкі тілесні ушкодження та залишення в небезпеці. Триває слідство. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». День, який змінив усе. 26 квітня, 34 роки тому, на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув реактор. Радіоактивна хмара накрила значну частину Європи. В результаті майже півмільйона людей отримали ураження. Загинули 60 тисяч ліквідаторів та ще 165 тисяч стали інвалідами. З очевидцями тієї страшної трагедії поспілкувалася наша Дар'я Пшенична. На лавном корпусі, третій, четвертий, між третій, четвертим. А там люди є? Так. Да. Подіймай наш состав. Подіймаю, начальника подняв. Так всіх, весь офіцерський состав, офіцерський корпус подіймай. Диспетчерка, яка забила тривогу тоді, 26 квітня 1986 року, ймовірно, і не уявляла масштабу аварії. І лише за кілька годин стало зрозуміло. На Чорнобильській атомній електростанції вибухнув ядерний реактор. Його потужність дорівнювала 300 бомбам, скинутим на Хіросіму 1945-го. Щоб зупинити радіоактивне полум'я, до Чорнобиля спрямували авіацію та навіть війська. Ну, суті не знали об'єму цієї трагедії. І, собственно говоря, до 89-го года ми говорили, що це радіофобія. Це люди испугались, і тому от і так. Через декілька місяців після вибуху до зони відчуження прибув і пан Олег. Тут отримав свою дозу радіації. Погіршення самопочуття та хвороби не змусили на себе довго чекати. Мені була команда перевірити прямо в УВД, там поліклініки, лейкоцити. І я перевірив, лейкоцити оказались менше єдиниць. На ядерних установках, ракетних установках, якщо офіцер має лейкоцити менше двох, то його списують. Розумієте? А нам об этом ніхто не говорив. Та вивозити мешканців із зараженої зони радянська влада не поспішала. Лише через два дні після вибуху із 30-кілометрової зони ЧАЕС оголосили евакуацію. Свої домівки вимушено залишили майже 300 тисяч людей. Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию. Статус ліквідатора аварії на ЧАЕС отримали понад 200 тисяч людей. Серед них і Олександр. До відчуженої зони відправився у 25-річному віці. Доки чоловік боровся з ворогом-невидимкою, вдома чекали дружина та діти. Перший шаг страшно було зробити. Коли шагнув на кришу, все, страх пройшов, там працюєш вже як робот, просто працюєш як машина. Отработали, вышли с площадки, когда вышли с площадки уже, тогда уже руки дрожат, уже начинаешь отходить. Пришли мыться, снимаем нижнее белье, все, нательная рубаха, все мокрое от пота. Холодний пот сняли, выжимали. Від того дня минуло 34 роки. Пам'ять тих, хто приборкував радіоактивне полум'я та боровся з наслідками катастрофи, і досі є трять сумні спогади. Врач смотрить, подождіть, а скільки вам лет? А мені там було 30 з хвостиком лет. Так подождите, у вас там как у старика, там проблемы там. Он говорит, так, вы должны минимум 7-10 дней молчать. Іначе ви в житті більше не будете розмовляти. Сьогодні на Дніпропетровщині мешкають 20 тисяч чорнобильців-ліквідаторів. Щороку, 26 квітня, їм дякують, що врятували людство. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Практично увесь світ зараз на карантині, але люди знаходять собі заняття навіть у чотирьох стінах. Відвідують віртуальні екскурсії та виставки, читають, дехто організовує онлайн-вікторини із сусідами.
Музиканти Дніпропетровщини влаштували флешмоб для сусідів. Музика лунає звідусюди. Хтось грає на саксофоні просто на даху багатоповерхівки. Інші дарують оточуючим гарний настрій з балконів та вікон своїх квартир. Чула концерт і наша Кристина Малікова. Ось так прямо на даху вже місяць розважає своїх сусідів саксофоніст з Кривого Рогу Олексій Жиронкін. Каже, хотів відволіктися від карантинних буднів та додати позитиву собі і людям. Це наші друзі підкинули ідею, там, Олексій, вийди на кришу, зіграй. Хтось написав, я пам'ятаю. Ми так з супругою переглянулись, думаємо, слушай, класна ідея, давай попробуємо. І на следующий день ми вийшли на кришу, дали тоді 10-15-минутний концерт для наших сусідів. Ідея з концертами була випадковою, але всім сподобалася. А дніпрянам припала до душі музика, яку грає на балконі юна бандуристка Поліна. Через карантин, розповідає дівчина, вона не може відвідувати репетиції свого колективу. Але майстерність треба відточувати, тож вирішила робити це вдома. Собі на користь, людям на радість. Останнє час, із-за карантину, люди дуже понікші і розстроєні. Просто хотіли подяти настроєння. Подарить им радость. Конечно, было немножко холодно, но когда играешь, руки они становятся теплые. На житловому масиві «Перемога» музика лунає із вікон. Це грає музикант-любитель Денис. Сидить на підвіконі, перебирає струни гітари і наспівує. Мені просто показалось, що на карантині людям скучно сидіти вдома. Вот. І будні дні слишком однообразні, я вирішив їх скрасити неплохой музыкой. Им было интересно, что же здесь происходит. Некоторые выходили и просто смотрели, слушали, как я играю. Для українців продовжиться ще на 3 тижні, але це не привід засмучуватися чи нудьгувати. Кожен може вигадати, чим зайняти себе чи додати гарного настрою іншим. Кристина Малікова, Ярослав Засоба, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре! We'll be right back.